Час дізнаватись, що нового до життя Хмельниччини додав тиждень, що минає. У студії вас про це поінформують Олена Каміняш і Ольга Рибак. Вітаємо і почнемо з головного. Про подарунок від культурної столиці або про львівське сміття, яке домандрувало вже до Хмельниччини. Місце, де нічого не обіцяють, а лише полегшують останні місяці життя. Аби стати пацієнтом хоспісу, треба вистояти у черзі. Не так сталося, як планувалось, або чому Сатанів не потрапив до переліку семи чудес України. На хабарі затримали посадовця Хмельницької міської ради, заступника начальника одного з відділів. Гроші чиновник отримав за те, що, мовляв, вирішить питання з оформленням дозвільних документів на об'єкт нерухомості. 9 листопада при отриманні обумовленої суми посадовця затримали працівники СБУ та слідчого відділу прокуратури Хмельницької області. Мічені гроші вилучили. Прокуратури Хмельницької області спільно з співробітниками управління Служби безпеки України в області затримано заступника начальника управління архітектури та містобудування Хмельницької міської ради на одержанні неправомірної вигоди в розмірі 7 тисяч гривень. На цей час слідство проводить слідчий відділ прокуратури Хмельницької області. Слідчі дії тривають. Жодній особі не повідомлено ще про підозру в даному кримінальному провадженні. Приймаються заходи щодо повідомлення про підозру особі, яка затримана, та подальшому обрання щодо неї міри запобіжного заходу. А от начальнику Держекоінспекції області оголосили про підозру. Йдеться про Віталія Гуменюка, котрий на смерть збив 81-річну жінку. З часу аварії минуло більше 2 років. Нагадаю, ДТП сталося у жовтні 2014-го на перехресті вулиць Володимирської та Соборної в обласному центрі. Позашляховик Нісан проїжджав пішохідний перехід і наїхав на пенсіонерку, яка в цей час переходила дорогу. Про підозру Віталію Гуменюку повідомили ще минулого тижня, зазначають у прес-службі Нацполіції області. Стаття, у якій підозрюють посадовця, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Вони прийшли під обласне управління поліції протестувати, а їх привітали із професійним святом. Понад 300 пенсіонерів та ветеранів органів внутрішніх справ організували попереджувальну акцію протесту. Вимога одна – перерахувати їхні пенсії відповідно до заробітків нової поліції. Та замість послухати про наболіле, керівництво головного правоохоронного відомства області взялось вшановувати здобутки своїх вже колишніх колег. Тему продовжує Надія Драганчук. Понад 300 колишніх працівників та ветеранів органів внутрішніх справ з усіх куточків Хмельниччини зібралися під головним управлінням Нацполіції. Із транспарантами в руках вони збиралися вимагати перерахунку пенсій. Та під управлінням на них вже чекали з квітами, аби привітати з ветеранським святом. 10 листопада – день вшанування ветеранів органів внутрішніх справ. Сьогодні ми розпочали наш день з вшанування пам'яті загиблих працівників органів внутрішніх справ. Тих людей, які вірою і правдою служили громаді, поклали квіти працівникам, які також загинули під час виконання службових обов'язків. Після урочистостей спантеличені мітингарі таки згадали, чого зібрались. Запевняють, жити за копійки, які їм платять, неможливо. Тому вимагають підняти їхні пенсії до рівня заробітку нових поліцейських. Міліція працювала в тих условиях, що було транспорту не було, тойотів не було, хундаїв не було, їхали на мотоциклах по болотах і ночами, і днями. Не так бамкнув 6 годин, друга зміна помінялася, відпрацювали. Сутками працювали. У нас є такі ветерани і пенсіонери, які отримують пенсію менше 2000, 1700, 1800, є такі 2200. Уявляєте, з нового року, якщо буде мінімальна заробітна плата 3200, то в якому положенні будуть ці люди? І взяли в облогу голову обласної ветеранської організації Петра Корнацького. Мовляв, він не те, що не захищає інтереси колишніх працівників МВС, а ще й був проти організації мітингу. Ми вчора спілкувалися з одним нашим працівником і ви казали, щоб сюди ніхто не їхав. Скажіть, що так не казали. Я такого не казав, щоб не їхав. Я казав, щоб не їхали збирати. Ви маєте це все діло очолити? Скільки років прослужили разом? Ти за кого граєте? Ну що? За кого ви граєте? Ні, ну якщо не... Якщо не заявлено, люди прийшли про проведення процесу. Ви маєте за нами бути, а ви прочитайте. Далі дискутували вже у самому управлінні. На зустріч із протестувальниками прийшли представники пенсійного фонду. Однак розводять руками, мовляв, перерахунок неможливий через законодавчі колізії. В грудні 2015
2015 року були внесені зміни до статті 63 Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, про те, що в разі зміни грошового забезпечення працюючих у Національній поліції буде змінюватися і буде проводитися і перерахунок пенсій. В законі про Національну поліцію Національна поліція не стала правонаступником міліції. Вирішити проблему може лише нова постанова Кабміну, а ще офіційне звернення до Пенсійного фонду від Міністерства внутрішніх справ, якому і підпорядковувалася міліція. Ви чекаєте тільки подання Міністерства внутрішніх справ? Я чекаю однозначно офіційного інформування роботодавця про те, що відбудеться зміни грошового забезпечення. Буде проводитись, і роботодавець просить мене надати список пенсіонерів для надання довідки для перерахунку. Зі створення Національної поліції вже пройшов рік, однак ніяких подань чи звернень від МВС і досі не було, та й не буде, впевнені мітингарі. Та відступати не збираються. Для початку надішлють резолюцію з вимогами сьогоднішніх зборів в усі можливі інстанції, починаючи від Кабміну, закінчуючи Хмельницькою обласною радою. В разі невиконання наших вимог залишаємо за собою право на здійснення більш радикальних дій, а саме оголошення безстрокової всеукраїнської акції протесту та закликати пенсіонерів МВС України до пенсійного майдану в місті Києві. Його планують організувати до 1 грудня, адже саме сьогодні прийматимуть бюджет на наступний рік. Надія Драганчук, Володимир Саприкін для інформаційного випуску. На околиці чи у центрі? У Хмельницькому визначаються, де буде зоопарк. Міська влада відповіла на петицію містян і запропонувала два варіанти, де його можна розмістити. Це парк імені Чекмана або ж дендропарк Поділля. Захисникам тварин більше до душі другий варіант, а от комунальникам – перший. Хмельничани ж поки визначитися не можуть. Більше у сюжеті Вікторії Паламар. Хмельничани захотіли зоопарк, влада дала добро. Петиція про створення в обласному центрі зоологічного парку за короткий час набрала більше, ніж 500 голосів. Міська влада її розглянула і знайшла землю під зоопарк. Аби тварини більш-менш почувалися, ну, якщо можна так сказати, комфортно у все-таки неволі в зоологічному парку, треба мінімум 4 гектари землі. Таких 4 гектари землі сьогодні у місті може бути у двох місцях. Це парк імені Чекмана і наш дендрологічний парк Поділля. Це Хмельницький дендропарк. Його площа понад 30 гектарів. Дендропарк знаходиться на околиці міста, поблизу немає житлових будинків. І саме тут міська влада пропонує розмістити майбутній зоопарк. Але це тільки один з варіантів. Власник приватного зоокуточка Сергій Пальохін називає дендропарк ідеальним місцем для зоопарку. Він переконує, що тваринам там буде комфортно, а на цій території, яка належить до природоохоронної зони, не вирубають жодного дерева. Там умови відповідають, близько нема жилих приміщень. Як би там не було, прибирай, не прибирай, все одно від кожної тваринки є специфічний запах. І воно не буде, скажімо так, нікому заважати. І в перспективі може бути далі розвиватися більше трошки території, там буде дозволяти. Сергій Пальохін готовий перевести усіх своїх тварин, а це два леви і четверо левенят, лисиці, ведмідь, єноти, до майбутнього зоопарку. Бо його зоокуточок тут тимчасово. Поряд зводять котеджі і вже навесні всю цю територію забудують. Отож, чоловікові зі своїм тваринним сімейством доведеться шукати нове місце. Сергій Пальохін каже, що під зоопарк треба для початку хоча б 2 гектари землі і 500 000 гривень. Гроші готові дати інвестори, а землі у дендропарку достатньо. За те, щоб зоопарк був саме на околиці міста і хмельничани, які тут прогулюються. Тут озерна недалеко, може більше людей буде сюди ходити, щоб із дітками тут краще, можливо. Бо в Чекмана не завжди доїдеш звідси, а тут більше можливості, мені здається. Ще один варіант, який пропонує міська влада – це парк імені Чекмана. Тут уже багато років діє зоокуточок. Його відвідувачі переконані, що великий зоопарк потрібно створювати саме на базі зоокуточка. Напевно, що тут, тому що тут більше людей гуляє в парку. І тут, ну, цікавіше буде, дітей більше. Мені кажеться, тут краще. Такої думки і директор Хмельницького комунального підприємства «Парки і сквери» Володимир Лукін. Каже, на території парку імені Чекмана готові знайти ще 3 гектари землі, щоб зоопарк був саме тут. Звичайно, що в парку Чекмана, тому що тут він давно існував, цей зоокуточок. Більш ми хочемо розширити його. От. Ну і наші мешканці, вони привикли, що він іменно саме тут був. І започаткований так само. Обгородити гарно, обустроїти, поробити доріжки.
Поробити от мостики гарні от на ту сторону, наприклад. Тим часом громадські активісти, які і стали ініціаторами створення зоопарку, все ж обирають варіант з дендропарком. Зоокуточок у парку імені Чекмана переконують, ніхто не закриватиме. Мовляв, хочуть, хай працюють. А зоопарк має бути подалі від центру. Це має бути повноцінний зоопарк, це мають бути слони, жирафи і т.д. і т.п. Тому в центрі міста я рахую, що це недоцінно. Тобто зоокуточок – це є зоокуточок. Хай собі розширяється, наскільки я знаю, там є вже дозвіл на розширення. Не потягнуть вони такого масштабу. Михайло Цавко переконує, що останнє слово, де буде зоопарк, має сказати влада після консультацій насамперед з екологами. Але те, що свій зоопарк Хмельницький матиме, громадський активіст упевнений на 99%. Вікторія Паламар, Володимир Паламар для інформаційного випуску. Про подарунок від культурної столиці України – далі у випуску. Йдеться про кучове львівське сміття, котре домандрувало до Хмельниччини. Нагадаємо, купи непотребу ще від літа регулярно знаходять то в одному, то в іншому регіоні України. А в жовтні непотріб з міста Лева дістався вже й Хмельниччини. Сміття виявили жителі села Бериздів Славутського району прямісінько на своєму полі для випасу худоби. Винних правоохоронці шукають і досі. Про сміттєву проблему – далі у сюжеті. Певне, чи не усі українці пам'ятають ці моторошні кадри пожежі на сміттєзвалищі поблизу Львова, коли під завалами загинули троє рятувальників та зник безвісти інженер-еколог. Від моменту грибовецької трагедії, а відтак закриття полігону, львівське сміття почало мандрувати Україною. Спочатку тамтешня міська рада спробувала домовитись із містечками Львівщини про прийом та захоронення відходів. Проте після кількох протестів місцевих жителів сміття почало розповзатися усією країною, а мережу заполонили так звані фотожаби та заголовки про те, що то в одній, то в іншій області, на узбіччях доріг та навіть на полях знаходять непотріб з міста Лева. А вже в жовтні львівські відходи перекочували й на Хмельниччину. 20 тонн мотлоху знайшли на своєму пасовищі жителі села Бериздів Славутського району. Сміття підступно відвантажили вночі. Та дізнатися, звідкіля прибув непотріб, було нескладно, запевняє сільський голова. У купі мотлоху були чеки з львівських магазинів та зошити з львівських шкіл. Ми там порилися відповідно, знайшли чеки, знайшли дуже багато учнівських зошитів. Школа номер 53 львівська. Ми по інтернету подивилися, дійсно, що це львівська спеціалізована школа по вивченню англійської мови. Різноманітне сміття, включаючи навіть шприци були, навіть шприци були не порожні, а заповненою певною якоюсь рідиною. Віктор Васьківський запевняє, разом з громадою надіслали електронного листа львівському міськвиконкому. Та відповіді, звісно, не отримали. Натомість дістали ще одну порцію сміття. Попало вже в інший населений пункт, вже кілометрів 10 від траси Чоп-Київ. Вони звернули теж село Мухарів нашої громади. Там вже сміття більше вивезли. Вивезли на тракторний стан. Ніхто його не бачить, бо воно в нічний час. Вранці люди теж обнаружили. Віз, а точніше мотлох, і нині там бідкається голова громади. Каже, відповіді дочекались хіба від екологів. Ті зобов'язали сільську раду самостійно ліквідувати непотріб. Виходить у нас, що всі незаконні смітники, має сільська рада прийняти рішення, що вони безхазяйні, вивезти їх на сміттєзвалище. Потім, коли поліція встановить, хто здійснив дане незаконне сміттєзвалище, сільська рада пред'явить претензії даному суб'єкту господарювання щодо відшкодування коштів, які були затрачені на ліквідацію даного засмічення. Правоохоронці запевняють, що винних шукають та кримінального провадження не відкриватимуть, бо за висновком екологів сума збитків для цього недостатня. Вже надійшов висновок з інспекції і згідно цього висновку розмір завданого збитку не є достатнім для кримінального провадження. В даному випадку інспекція може лише скласти протокол на порушників. Поліція в рамках пошуку осіб, які виконали сміття, розсилала різні запити, з'ясовувала фірми-перевізники, які займаються перевезенням, вивезенням сміття саме у місті Львові. Будемо сподіватися, що незабаром особа, яка здійснила такий вчинок, буде знайдена. А ось екологи пояснюють, вина цьому – недосконале законодавство. Методика по засміченню, вона трошки недосконала. Якщо грошова оцінка землі не проведена, а в тому районі вона не проведена, то збитки зменшуються вдвічі. Крім того, невелика площа
засмічені земельні ділянки, невисока сума збитків. Сума буде нарахована, але вона не буде значною для порушення кримінальної справи. Чим більша площа забрудненої землі, тим більшою буде сума збитків, пояснюють у екологічній інспекції. Тож, якщо винних і вдасться знайти, їм доведеться сплатити зовсім мізерний штраф. До слова ж, ще жодного із перевізників, які розвезли львівське сміття Україною, до відповідальності поки що так і не притягнули. Надія Куриляк, Володимир Саприкін для інформаційного випуску. Між небом та землею. Тут комфортніші палати, більше медперсоналу, цілодобове відвідування, а щоб потрапити сюди – черга. Тут нічого не обіцяють, а лише полегшують останні дні чи місяці життя. Наша знімальна група побувала у хосписних палатах, що обладнані в урологічному відділенні Хмельницької міської лікарні. Про життя наприкінці. Далі у сюжеті. Це одна з двох хосписних палат у Хмельницькій міській лікарні. Кожен день тут і подарунок, і випробування. З болем, який пригальмовують наркотичними препаратами. У затишку, але і з сумом за життям. Мені здається, кормлять трохи краще. Ну, лікують, як лікують. У мене така хвороба, що тут не знаєш, чи вилікують, чи ні. Майже всі тутешні пацієнти з раком на останніх стадіях. Їх лікували і в інших медзакладах, та марно. Лікарі капітулювали перед неминучістю. Ще не старий, але списана людина. Це Едуард, якому ще нема і 60. Зараз чоловіка підтримує теща, а найбільша радість для нього – спілкування. Палата хороша. І телевізор є, і книжка є. Ну, так, як ви сказали, що пообщатися з двоїм хорошо. Дві хосписні палати в урологічному відділенні обладнали 2,5 роки тому. У кожній лише по 2 ліжка та інші вигоди, яких нема у звичайних пацієнтів. Працювати тут непросто, але за ці 2 роки, каже медперсонал, ще ніхто не звільнився. Ви часто плачете тут? Часто, тому що дуже помирають часто у нас хворих практично щодня. І коли помирають молоді по 21, по 22 роки, це жах. Ми просто не можемо пережити цього болю. На жаль, не можемо допомогти нічим. У Хмельницькому про повноцінний хоспіс йдеться вже років 15. Утім, хронічна невизначеність із фінансуванням та приміщенням змусили медиків знайти ось такий компромісний варіант, не чекаючи спеціального рішення міської ради. Я особисто вважаю, що хоспіс – це лікарня, це відділення, де люди достойно живуть і закінчують достойно свій життєвий шлях. Наш девіз роботи з цими пацієнтами – це праця з живими людьми. Просто ці люди помирають раніше нас. Палати обладнали за власні кошти лікарні. Тут є і додатковий персонал, родичам дозволяють приходити навіть вночі. Чимало препаратів доводиться оплачувати з власного гаманця, але сильні знеболювальні – безкоштовні. Утім, потрапити сюди часто непросто. На сьогодні у цьому відділенні двохнедільна черга. Родичі приходять, записуються, отримують відповідне направлення сімейного лікаря, і ми ставимо на чергу. Хоча це відносний термін, ви розумієте, про що йде мова. Може бути 2 неділі, а може бути і більше або менше. Експерти вважають, кількість хоспісів в Україні та на Хмельниччині, зокрема, в 7 разів менша від реальної потреби. Щорічно паліативної допомоги потребують тисячі пацієнтів та їхніх родичів, які самотужки з проблемами догляду невиліковно хворих впоратись не можуть. Світлана Русіна, Михайло Габрух для інформаційного випуску. Зупинили через перевищення швидкості, а знайшли зброю. У Летичівському районі поліція зупинила позашляховик Toyota Land Cruiser та знайшла в салоні незареєстрований пістолет, набої до нього, а також 2 корпуси від гранати та автомобільні номери різних регіонів України. 4 пасажирів джипу виявилися іноземцями. Наразі правоохоронці з'ясовують походження зброї та боєприпасів. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. За таке правопорушення передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Про що ще говорили цього тижня – далі коротко.
На Хмельниччині вчергове оголосили карантин. Спалах африканської чуми свиней зафіксували у приватному секторі за 1 кілометр від Нової Ушиці. В управлінні Держпродспоживслужби України дослідили відібрані проби та встановили, що тварин вразив саме цей смертельний вірус. Там загинули одразу 16 свиней. Науково-дослідний інститут лабораторної діагностики підтвердив виявлення вірусу африканської чуми. В господарстві утрималося 20 голів свиней. При цьому тварини захворіли, почали гинути. Осталося 4 голови, які, згідно інструкції, умертвили їх, і вони були спалені та захоронені. У Держпродспоживслужбі області запевняють, ситуація під контролем. Уже визначили 30-кілометрову зону захисту довкола Нової Ушиці. Там проводять облік усіх свиней у господарствах, а у радіусі 20 кілометрів перевіряють увесь транспорт, що перевозить тварин та продукти тваринного походження на наявність відповідних документів. За міжнародною класифікацією, африканська чума свиней належить до списку найнебезпечніших хвороб тварин. Це вже третій випадок спалаху африканки в області. Перший був зафіксований в травні у Дунаєвецькому районі. В Україні чергова цінова лихоманка. Пекарі ледь не щодня змінюють цінники. Через дорожчання тарифів та сировини лише за останній тиждень продукт номер один додав у вартості близько 10%. І це ще не межа, прогнозують експерти. А вже місцеві сільгоспвиробники додають, на тлі загального здорожчання хліб не може втримати попередніх цінових позицій. І про ймовірне підвищення його вартості в області говорили ще кілька місяців тому. Сьогоднішня посівна обійшлася десь на відсотків 20-25 дорожче, ніж в минулому році. Подорожчали засоби захисту, насіння, добре, опаломастильні матеріали, оплата праці і багато енергоносіїв в цілому. І це і приводить до того, що хліб повинен бути дорогий. На мою думку, хліб повинен бути дорогий. У продуктових магазинах області цінників на хліб ще не змінюють, бо найбільший виробник продукту допоки не реагує на здорожчання. Нині буханець соціального хліба підприємство відпускає за ціною у 7 гривень 25 копійок. Щоправда, на шляху від заводу до магазину буханець дорожчає мало не на гривню. Тримати ціни підприємство зможе до середини грудня. Саме до цього часу на хлібозаводі залишатимуться запаси минулорічного борошна. Та хліб в області таки подорожчає. За словами фахівців, ціни зростатимуть повільно, але стабільно. Проте є і хороша новина. Нині соціальний хліб на Хмельниччині – один з найдешевших в країні. У Державному історико-культурному заповіднику Межибіж приступили до комплексної реставрації. Нагадаю, наприкінці 2014 року в Межибіжі обвалився один із мурів палацового комплексу. Наразі пам'ятку архітектури реставрують навіть під дощем. Ми виставляємо зараз ферми, які будуть основою даху, який вже не дасть можливості ні дощу, ні снігу проникати всередину палацу, зрозуміло, і дасть можливість реставраторам вже в наступному році проводити реставраційні роботи для того, щоб в майбутньому там були гарні наші виставкові зали, музейні зали. Планують реставрувати не лише стіну, котра обвалилась, а й повністю палац, та облаштувати виставкові зали. Та на такі амбітні плани потрібні чималі кошти. Йдеться не про тисячі, а про суми 6 нулями. Певну частину – 4 мільйони 200 тисяч гривень – Межибіж отримав з обласної казни. Щоправда, цього замало. Потрібно 81 мільйон гривень. В історико-культурному заповіднику розраховують на закордонні гранти. Якщо вдасться віднайти необхідні десятки мільйонів у національній валюті, то вже наступного року реставраційні роботи завершать. Сатанову не вдалося стати одним із 7 чудес України. Переможців всеукраїнської акції назвали 9 листопада. Нагадаю, акція «7 чудес України. Історичні міста та містечка» стартувала ще у березні. Серед усіх претендентів журі обрало 21 фіналіста. Позмагатись за звання переможця випало і Сатанову. Фіналісти мали презентувати громадськості та журналістам свої міста. Окрім того, тривало й інтернет-голосування. Переможці визначали за сумою результатів опитування експертів та голосування у мережі. Отож, до 7 чудес України увійшли Бердянськ, Біла Церква, Галич, Диканька, Канів, Ніжин та Хуст. Таким видався цей тиждень. Нехай наступний буде ліпшим. А в курсі його подій вас триматиме Віталій Постемський. Щасти усім!
Житловий комплекс «Софійський портал», розташований у затишному місці на вулиці Софійській, що в Старокостянтинові, недалеко від центру міста. Це п'ятиповерховий будинок, перша черга якого здається вже незабаром. У будинку одно- та двокімнатні квартири – від 34 до 68 метрів квадратних. «Софійський портал» – це перш за все якісне житло. Будинок зведений із матеріалів кращих світових виробників. За помірну ціну ви отримуєте утеплену квартиру з оздобленням, декоративною штукатуркою та високими стелями. Опалення кожної квартири індивідуальне, з монтованим газовим котлом. Металопластикові вікна з двокамерним склопакетом. Є лічильники газу, електроенергії та холодної води. «Софійський портал» – це розвинена інфраструктура, дитячі та спортивні майданчики, магазини, парковки для авто. Продажі квартир у «Софійському порталі» вже розпочалися. Також ви можете придбати квартиру при бажанні в розстрочку.